привіт, дорога публіка. Центр Шептицького повертається з проєктом «Знаки часу». І сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, 99-й день війни. Завтра 100 днів, як Росія почала повномасштабне вторгнення і повномасштабні бойові дії цього року проти України. І окрім, власне, зіткнень на полях боїв, зіткнень в міжнародній політиці, качання дипломатії, впровадження санкцій і економічного виміру, хочеться поговорити про те, як відбувається війна в інтернеті, як відбувається війна, як відбуваються кібератаки, чи є цифровий вимір в цій війні, підозрюю, що він є, і підозрюю, що він є чималий. Сьогодні говоримо з експертом цифрової сфери Олегом Дерев'янком, заступником міністра освіти і науки України. Олеже, привіт. Привіт, привіт, Юрко, вітаю. Вітаю, дуже привіт. Привіт. Чи можна вернутися в недавнє минуле, і чи можеш що сказати, що тобі відомо про кібератаки з боку Російської Федерації або з боку дії кібервійськ, або того, що називається кібервійськами? Можливо, це якісь товариства, які афілійовані, які асоціюються з Російською Федерацією, чи з різними розвідслужбами Російської Федерації. Коли, власне, це почалося? Це був 15-й рік, 14-й рік, 13-й рік. Коли ми мали перші якісь, наскільки тобі відомо, цифрові атаки і кібератаки на українську інфраструктуру або що? Да, ну я думаю, що це якраз гарна ідея почати трошки ретроспективно, тому що те, що сьогодні відбувається, ну, це ми поговоримо трошки пізніше, але з точки зору, скажімо, кібератак, так, звичайно, вони зараз там збільшилися в кількості, але це не є щось таке, ну, чого ми вже ще не бачили. Якщо, наприклад, ну, з точки зору повномасштабного цього вторгнення і масштабної війни, яка зараз іде в нашій країні, то це щось нове для всіх нас, то в плані кібератак, ну, були потужні хвилі, навіть не атаки, а хвилі атаки раніше. І ти правильно сказав, що, ну, таке суттєвий сплеск, він почався все ж таки після Революції Гідності в 2014 році. До цього, ну, звичайно, до цього атаки також відбувалися, але треба розуміти, що в кіберпросторі, ну, скажімо, уряди країн або їхні спецслужби – це не єдині суб'єкти здійснення кібератак. Да? Тобто, взагалі, якщо так намалювати, ну, загальну таку картинку, особливо, якщо аудиторія наша, скажімо, як я, якщо я правильно розумію, це не є там експертна аудиторія, а, скоріше, така загальна більша аудиторія, да, то треба, ну, так, створити такий каркас, і для цього важливо, мабуть, відмітити те, що є, ну, фактично, три, там, чотири групи суб'єктів, які здійснюють кібератаки, і в них у всіх різна мотивація. Да? Тобто є, хоча вона іноді може перетинатися, як ми сьогодні бачимо, про що я говорю. Перше – це, ну, фактично хактивісти. Да? Тобто це люди, які можуть здійснювати такі кібератаки, або тому, що вони політично вмотивовані особисто. Да? Тобто їх ніхто не просить, вони просто таким чином висловлюють свою там певну позицію. І яскравим прикладом в цьому є той же Анонімус, який так починав фактично як активіст свою діяльність. Хоча там можуть бути там ще там до цього ще є така група, такі їх називається скріпкіріс, тобто, ну, якісь молоді люди, які там починають щось робити, і вони це роблять, ну, як раніше, коли не було цифрового різноманітне там хуліганство, я не знаю, там в наші часи, я пам'ятаю, там, не знаю, палили там кнопки в ліфтах там, чи щось там робили, якісь там дурниці, то так само зараз в діджитал світі також там зламати чийсь сайт, сказати, о, я це можу це робити. Тобто є, скажімо, ці просто
так, скажімо так, діти, які там бавляться, да, і щось там роблять, хоча це також може мати наслідки. Да. Потім є активісти, потім є різноманітні кримінальні угруповання або хакерські групи, і потім є вже то, що англійською називається state actor, ну, тобто держави або їхні proxies, да, тобто які діють в інтересах там держав і урядів, і спецслужб цих урядів. І у них усіх різна мотивація, як ми говорили, да, там ті просто щось там бавляться, хочуть щось продемонструвати, що вони щось можуть. Активісти можуть мати там політичну мотивацію або громадянську якусь там мотивацію і так далі. То далі йде група цих кримінальних, скажімо, угруповань, які вже вони в основному фінансово мотивовані. Да? Тобто вони здійснюють атаки для того, щоб мати якийсь там матеріальний зиск від цього. І після цього вже йдуть state actors, да? Тобто держави, які здійснюють атаки, вже переслідуючи певні свої політичні цілі. Ну, як ми знаємо, там війна, як один з теоретиків відомий казав, що це теж є засіб досягнення там певних політичних цілей. Да. Ось в цьому контексті, звичайно, там до 2014 року різноманітні атаки відбувалися також, але вони ще тоді ще в світі також це була така, ну, скажімо, навіть потужні держави, вони таки починали там свою розбудову своїх там кібервійськ і кіберспроможностей. І вже після 14-го, хоча треба згадати, що, скажімо, якщо стосується конкретно Російської Федерації, то вони здійснили таку першу, це вважається, до речі, першою такою state actor атакою, да? Це був 2007 рік, коли вони атакували Естонію, після того, як Естонія вирішила прибрати пам'ятник радянському солдату. Можливо, вони... А розкажи трошки більше про це. Ну, там досить була потужна, це фактично була DDoS-атака, але вона була дуже масштабна на той час, до того світ не бачив. Ну, зараз там, це порівняно з тим, що сьогодні відбувається, це було б, ну, таке, як кажуть, бруньки, це квіточки, да, там, але тоді це була, ну, така досить масштабна DDoS-атака на різноманітні цифрові ресурси Естонії, ну, естонського уряду, державні цифрові ресурси. І вона тоді вперше, ну, і там, ну, були певні там переривання сервісів там і так далі. Тобто це такий був перший серйозна така заявка, що держави можуть здійснювати проти інших держав кібероперації, ну, які потім ось назовні так видимі, да? Ми не говоримо, тому що також кібероперації, які здійснюються, наприклад, з метою там якогось шпіонажу чи розвідки чи чогось, вони постійно відбуваються, просто також інший засіб. Да? Далі, через рік, 2008 рік, це вже коли Росія вчергово напала на Грузію, ось тоді вже був перший випадок, коли традиційні військові операції супроводжувалися кібератакою на різноманітні ресурси і критичні об'єкти, критичні інфраструктури, там телеком і так далі. І це був там такий другий важливий такий сигнал, ну і важлива така, як це сказати, milestone, да, тобто віха така в розвитку те, що сьогодні називають там кібервійни світової. Ось. Ну і фактично після цього, ну, з різною періодичністю відбуваються різні атаки. Знову ж таки, то треба ще зазначити, що атаки теж бувають різними, ну, за типом, за характером, там, за технікою, за метою. Тобто це, ну, це можна довго про це говорити, але якщо все ж таки залишатися на такому стратегічному рівні цього питання, то в Україні після, оскільки ми потім пам'ятаємо, що в Україні змінився уряд, і там не потрібно було здійснювати ніякі там кібератаки для того, щоб мати доступ скрізь, де потрібно було мати доступ. Тому що, ну, ми пам'ятаємо прекрасно, хто керував тоді державою і всіми нашими силовими структурами, ну, просто громадяни Росії або їх посіпаки. Там було, щоб отримати будь-яку інформацію, там здійснювати там якісь там атаки. Да? Ось. А вже після Революції Гідності, ну, ці хвилі атак, вони збільшувалися з кожним роком.
І тут ну, теж дуже важливо зазначити, що, до речі, ти мене перериваєш, якщо там якісь уточнюючі питання, тому що я можу так далі рухатися. Так от, ну, можливо, ще один в цьому момент зазначу, що коли перша там, ну, скажімо, така ластівка прилетіла, це коли були атаки проти центральної виборчої комісії, пам'ятаєш тоді, коли були вже, підбивалися підсумки виборів і зробили те, що нашому називається deface, тобто зміна веб-сайту, коли вони продемонстрували, що там ніби Ярош виграє. І тут також цікаво, тому що ну на що це робити? Да? Ну воно ж все одно потім повернули, і всі розуміють, що, ну, що він все ж таки не виграв. Да? Але цей невеличкий проміжок часу, коли вони це просто використали для своєї інформаційної пропагандистської кампанії всередині Росії, коли вони починали фактично в той момент розбудовувати цей наратив. Не починали, а продовжували, тому що починали це вони ще в 2004-2005 році, як ми пам'ятаємо. Але ну, цей наратив, що в Україні там нацисти, умовно, да, там приходять до влади, їм це потрібно було. Тобто це теж такий дуже цікавий момент, тому що кібератаки, це завжди ніхто ніколи не здійснює кібератаку, ну, крім тих хуліганів, мов кажучи, ніхто не здійснює кібератаку, просто щоб здійснити кібератаку. Ну, це завжди інструмент, і завжди в неї є якась там мета, яку переслідує той, хто її там здійснює або замовляє. Знову ж таки, ну, чому кажу здійснює або замовляє, тому що це вже величезна, далі кіберзлочинність і всі ці кібератаки, це вже величезна індустрія світова, так само, як і будь-яка інша злочинна індустрія. Там, умовно кажучи, хтось може, ну, коли хтось там виготовляє якийсь там ніж, він не знає, для чого вони виготовляє, він може виготовити, да, там, далі він комусь віддав, ну, можливо, для якихось, ну, якомусь мисливцю, якому він потрібен, да, куди потім цей ніж потрапить, там, з якою метою щось не буде зроблено, ніхто не знає. Так і тут фактично є, ну, така серйозна вже вертикаль, вона розгалужена, світова, де хтось виробляє, там, хтось шукає, ну, вразливості шукають всі постійно, але потім, коли знайдена вразливість, там, під нею виробляються вже те, що називається експлойтами, тобто те, що може цю вразливість проексплуатувати для того, щоб досягти певну мету, і так далі. Зараз є багато, тобто, якщо є гроші, там, безліч можливостей там робити атаки на замовлення, хтось тобі не подобається ось особисто, ти можеш, і в тебе є гроші, можеш там вдохнути, замовити потужну кібератаку проти будь-кого. Да. Чи правильно я розумію, що це відразу таке доволі гібридна війна? Тобто там є державні гравці, є приватні гравці, є можливість маніпулювати, є можливість купувати чиїсь ресурси, чиїсь мізки, ну, чи якось, умовно кажучи, так, бійців, ну, чи хакерів, і замовляти їм щось подібне. Ну, так і є. Ну, більш того, там, якщо ми говоримо там про якісь суто злочинні угруповання, кримінальні угруповання міжнародні, тому що такі потужні атаки, які тим більше мають на меті там виведення великих сум коштів, ну, їх неможливо здійснити в межах однієї країни. Має бути розгалужена мережа, тому що коли кошти, наприклад, в когось вкрали, їх треба якимось чином виводити, там, потім переводити в готівку і так далі. Але все ж таки, ну, я думаю, що нам має сенс зараз там трошки це відставити, тому що, ну, говорити більше про ті атаки, коли які здійснюють держави, там уряди країни, зокрема, ті атаки, які здійснює там Росія проти України в кіберпросторі, да, то тут вже, якщо ми говоримо state actor атаки, то вони зазвичай, ну, можуть мати там три основні мети, але іноді вони можуть поєднуватися. Да? Олег, зараз про це поговоримо. В мене питання, чи відомі факти, коли за кордоном здійснювалися кібератаки на Україну, але в інтересах, скажімо, Російської Федерації? Ну, вони завжди здійснюються за кордоном. Ну, я маю на увазі за кордоном Росії, тобто Китаю. Ну, дивись, коли технічно, звичайно, ну, використовуються ресурси. Ну, наприклад, одна з там з найвідоміших атак, про яку ми, можливо, трошки поговоримо, про яку мабуть багато хто чув, яка там отримала назву NotPetya, то
сервери, з яких здійснювалися атаки, знаходилися в різних країнах, в тому числі там в Нідерландах, там в Румунії, в Франції, в Сінгапурі і так далі. Да, тому що, і так завжди відбувається. Да? Тобто, коли там хтось орендував якийсь простір в якомусь дата-центрі, а потім там розмістив якісь технологічні можливості, а потім що. Ну, тобто, коли ти орендуєш, тебе ж не питають, там, а навіщо? Ну, ти скажеш, мені треба, да? Тобто, це ж неможливо. Тому от є такі, в кібератаках є такий термін, він є, до речі, і в звичайних військових, Знати чужим прапором? Так? Називається CNC, Command and Control, тобто центри контролю і командування, да. Тобто це фактично є ті сервера, з яких здійснюється керування там атакою або безпосереднє здійснення цієї атаки. Тому що, знову ж таки, тут треба розуміти, що для серйозної атаки вона має там багато різних фаз, і вони трошки більше, тих фаз трошки більше, ніж класичний так званий kill chain, який існує в класичних військових операціях, коли в тебе є там розвідка, підготовка, проникнення, там, потім зайняття позицій, потім планування, там, потім вже внутрішня додаткова розвідка, і потім вже, як кажуть, action on target, як це, тобто здійснення безпосередньо цільового ураження там будь-чогось, да? То в кібері там є багато там різних додаткових стадій, але в принципі логіка та ж сама. Да? Тобто, щоб для того, щоб здійснити там кібератаку проти будь-якого там серйозного ресурсу. Я зараз не кажу про DDoS. DDoS, це якщо для когось не зрозуміло, там це denial of service, тобто коли просто шляхом величезної кількості запитів на певний ресурс, цей ресурс виводиться з ладу. Да? Це найпростіший ресурс. Ми часто чуємо це. Так, DDoS. І це найвідоміше, як ми зараз бачимо, там так, наша там IT-армія, як так називають, да, яка була створена, і там вона атакує постійно там російські різноманітні ресурси, і там найтриваліша атака, мені здається, тривала щось там 177 годин, це дуже багато. Дуже-дуже багато. Коли там досить тривалий час, отримується там величезної потужності атака проти там одного або кількох там веб-ресурсів, і таким чином створюються незручності і так далі. Але все ж таки це має завжди тимчасовий ефект, да? Тому що створили, зробили цю атаку, зробили неможливим користування там якимось веб-сайтом, але як тільки атака припиняється, веб-сайт знову відновлюється, плюс його можна там поставити за певні там технології захисту, і тоді набагато складніше здійснювати цей DDoS. Але якщо ми вже говоримо про атаки, які, скажімо, мають на меті більш серйозні цілі, да, там цілі проникнення, зведення інфраструктури. Так, які цілі, власне, цих атак, скажімо, з боку Російської Федерації? Дивись, це теж залежить від періоду. Наприклад, цілі, які були раніше, от в період з 2014 року, можна сказати, майже там до 20-го чи навіть до сьогодення, там, до початку вторгнення повномасштабного, вони там, різні атаки мали різні цілі. Да? Певний період, там 15-й, 16-й, 17-й, 18-й рік, в тому числі ціллю, метою так було не тільки там, скажімо, нанесення шкоди Україні, там економічної шкоди і так далі. Да? Це ціллю було в тому числі відпрацювання здійснення цих атак. І більше того, цілю було те, щоб використати Україну для того, щоб потім, використовуючи набутий досвід, а також там створені можливості технічні, атакувати потім інші країни. Да? І ми бачили, як в багатьох випадках, як там методи, які використовувалися в Україні, потім застосовувалися в кібератаках проти державних структур або великих корпорацій в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Тому іноді ціллю атаки може бути просто то, що ми називаємо clean-up stage. Да? Тобто це просто зачистка там слідів від попередніх атак для того, щоб коли відкриється, що була там певна атака, розслідувачі не могли зрозуміти, що було зроблено, з якою метою і так далі. Наприклад, та ж величезна ця атака Нордпіті, яка
принесла там в світі тільки офіційно задекларованих збитків десь 11 мільярдів доларів, і там деякі компанії отримували міжнародні збитки, там були, враховувалися там до Maersk, наприклад, 300 мільйонів, там фармацевтична компанія Merck, там 800 мільйонів, ну, тому що просто зупинялися виробничі лінії, виробничі потужності, або я у випадку з Maersk, у них просто зупинилися 16 терміналів логістичних, фактично від західного узбережжя Сполучених Штатів і через весь світ там до Мумбаї. Тобто західного узбережжя, там Нью-Джерсі термінал, там в Голландії термінали, там в Індії. Ну, тобто, і це все за лічені хвилини просто зупиняється. І вони ну, зупиняються до того, що люди просто не могли навіть, коли ну, виходять з ладу електронні всі сервіси, і фактично навіть, якщо навіть клієнт каже, о, я хочу забрати свій товар, а він під'їжджає к терміналу, а ворота не можуть відкритися, тому що вони теж керуються з електронних систем. Ну, тобто там була дуже, або там зупинка виробничих ліній, як це відбувалося в цей фармацевтичним гігантом, або з тим же Манделізом, який є ну, досить відомим гігантом виробництва товарів широкого вжитку і так далі. Тобто, так оця атака, да, вона мала фактично там, ну, принаймні, там ми нарахували там 3-5 різних цілей, об'єднаних в одну. Да. Тобто це фактично і нанесення серйозного збитку, і демонстрація своєї сили, тому що Росія дуже ретельно працювала над тим, щоб переконати світ в тому, що вона тут є не тільки другою армією в світі, ну, такою от конвенціальною, да, але ще й першою там найпотужнішою там суперсилою в кіберпросторі. Да, і вони тому вони здійснювали всі ці атаки, тому що вони в принципі хотіли, тому що це в тому числі ну, фактично один з елементів цієї ж гібридної війни, про яку ти говориш, яким чином вони просто постійно підтримують напругу, намагаються створити певний хаос, невизначеність, відчуття некерованості, що уряди не здатні протистояти цьому. І от дивіться, якщо ми там в кібері можемо це робити, так уявіть собі, що ми можемо зробити ще й не в кібері, або там разом, коли ми... Тобто це все ці елементи гібридної війни і так званої тієї пресловутої доктрини Герасимова, про яку всі говорили, цієї гібридної війни, да? Яка, ну, яка фактично переслідувала там мету, щоб досягати там цілей без необхідності воєнного втручання. Таке вони все пройшли, тому що вони не змогли досягнути своїх цілей в інший спосіб. А от питання. Скажи, звідки ми знаємо цього актора, який здійснює, скажімо, атаку, чи здійснює дії? Чи відбувається оголошення після атаки? Звідки ми знаємо, що це, скажімо, Російська Федерація, чи там в інтересах Російської Федерації? Тобто прямо я маю на увазі. Не тому, що були досягнуті політичні або інші якісь економічні цілі, які користі, а звідки ми насправді знаємо? Ну, іноді, але це дуже важливе питання, тому що дійсно, ну, в нашому світі це називається атрибуція. Власне, і вона завжди є дуже-дуже складною. Ну, я розумію. Да, тому що, ну, звичайно, є там певні звичайно, є іноді буває так, що там технічними є технічні докази використання там певних там, ну, не тільки тактик, там то, що називається тактики, техніки і процедури в нашому нашому сленгу такому, да? TTP це називається, Tactics, Techniques and Procedures. Тобто це то, як здійснюється атака. Але, звичайно, скажімо, коли атака вперше там відбулася, там хтось здійснив певну атаку, потім вона досліджена, і потім з'являється по неї якийсь там аналітичний звіт, то, в принципі, цю тактику, техніку і ці процедури можна повторити, ну, може хто зробити в такий спосіб таку атаку. Тому атрибуція набагато складніша. Іноді, ну, були випадки, коли фактично вдавалося, це, здається, вперше зробили вони фактично зробилися проникнути, ну,
зворотньо, тобто проникли фактично в структури, в інфраструктуру комп'ютерну тих хакерських груповань, якісь російських, які здійснили атаки та європейських країн, вони тоді могли це документувати. Тоді оці всі електронні докази, їх можна документувати, вони спеціальним чином зберігаються, створюється так звана хеш-сума цих електронних, скажімо, артефактів, яка дає можливість потім навіть це в суді представляти, тому що це вже неможливо змінити. Тобто є, ну, є певна ознака технічна, да, яка говорить про те, що цей артефакт таким був з самого початку. Тобто, в принципі, іноді є можливості, але в більшості випадків все одно, там, особливо на початку, коли тільки атака починається, це все одно більше питання, кому, ну, хто може отримати певну Так. Особливо тут плюс є ж певна спеціалізація, да? Тобто ми ж бачимо, наприклад, світ потерпав там останні роки, шалено потерпав там не тільки на рівні там великих корпорацій, на рівні просто маленьких компаній, просто звичайних людей від так званих оцих ransomware атак, да? Тобто атак здирачів або вимагачів, тобто коли там залітає там програма шифрувальник, вона зашифровує там дисковий простір, і потім з тебе вимагають викуп для того, щоб ти міг отримати свої дані, ну, дані свого комп'ютера, ти маєш там щось платити там в криптовалюті кудись. Да? І це набуло дуже масового характеру. Але потім стало відомо, що не тільки кримінальні угруповування здійснювали ці атаки. Ці атаки здійснювали в тому числі і ці різні групи, які, яким держави там на кшталт Росії там, або там Китаю, вони дозволяють там робити і проводити таку діяльність. А за це вони там в певний час, в певний момент, коли їм потрібно, звертаються до цих угруповань для того, щоб вони здійснювали там інші атаки з іншою метою. Да? Коли, і, до речі, це був такий великий, перший такий потужний. Чому NotPetya став таким, ну, фактично хрестоматійним там кейсом? Ну, не тільки через свої масштаби, і не тільки через те, що фактично росіяни в ці атаки, вони використали, вони не використовували нічого нового. Вони просто використовували ті ж інструменти, які вони використовували раніше в попередніх атаках, але в цей раз вони їх об'єднали, кілька інструментів в один потужний інструмент, і автоматизували. І це призвело до того, що атака, ну, стала, ну, набула таких, ну, дуже потужних масштабів і стала, ну, на сьогоднішній день там і досі поки що залишається наймасштабнішою, найруйнівною атакою поки що в історії кібератак. Олеже, коли говоримо про кібервійська, да, як я розумію, це є доволі збірний образ, але чи можна говорити про кібервійська в Росії? Яку вони мають структуру? І чи є конкретні державні служби, де працюють військовослужбовці, або ж я не впевнений, наскільки військовослужбовці якихось розвідуправлінь в Росії є державними чиновниками, ну, але очевидно на них поширюється там. Звичайно, не тільки в контексті структура, отже, російських кібервійськ в лапках і, ну, насправді без лапок. Так, да, ну вона досить розгалужена, тому що очевидно, що кібервійська, вони, там же ж є, ну, конкретні військові речі, які також потребують кіберзахисту. Да? Там, не тільки атакувальні, там, ну, умовно кажучи, хто буде захищати там системи управління, там, комп'ютерні мережі і так далі, самих військ або там Міністерство оборони і так далі. Да? Тобто це ж, ну, тобто це, тобто кібервійська, звичайно, ну, але в різних країнах вони по-різному структуровані і мають різні там функції. Але якщо говорити про Росію, то це здебільшого, ну, була цифра кілька років тому, така оціночно, вони принаймні так заявляли, ну, але не знаю, там це треба вже мати цю перевірену інформацію, десь перевіряти, що їхні там кібервійська мали там чисельність десь до 10 тисяч людей. Ого! Але ти маєш розуміти, що, не знаю, що 10 тисяч людей там,
приходять і займаються там, ламають там чи якісь там. Тому що там багато величезна різна завдання, роботи, які можуть бути пов'язані з тою ж там підготовкою перед атакою, там розвідкою, написання всіх цих там експлойтів, да, там, ну, тобто багато різних плюсних можуть бути. Ну, в кібері є таке поняття Red Team and Blue Team, да. Там Red Team — це той, що атакує, Blue Team — це той, що захищається. І звичайно, в цих структурах, звичайно, є і такі команди їх там. Але те, що відомо по Росії, що те, що їхні кібероперації здійснювалися в основному структурами, які знаходяться. Там є конкретні навіть номери військових частин. Це сьогодні вже відома інформація. Я зараз їх там не пам'ятаю на пам'ять. Ось, але це конкретні військові частини. Ну, найбільш активними все ж таки були частини, які відносилися до їхнього ГРУ і до ФСБ. Да, тобто, але там, ну, напевно, в них є певні структури, які займаються там частиною кіберзавдань і всередині, можливо, там армії і так далі. Да? Але ті структури, які в основному працювали от на здійснення там атак проти України, проти української критичної інфраструктури, проти інших країн, вони в основному там працювали під ГРУ і під ФСБ. Ну, але теж треба... Росія одна з перших там почала використовувати цей метод, про який ми говорили. Це ось ці так звані проксі-атаки, тобто використання хакерських угруповань, злочинних хакерських угруповань, просто там хакерські угруповання, використання їх для здійснення тих атак. Тому що тут в кібері, розумієш, дуже важливо, це ж така, це практика, це такий крафт. Да? Тобто це людина має, це як грати на фортепіано, чи не знаю, працювати хірургом. Да? Тобто ти маєш оперувати, ти маєш постійно практикуватись, ти маєш постійно здійснювати, певну діяльність для того, щоб не втратити цей тонус і не втратити майстерність. Да? Тому це безперервний такий процес. Ось. Плюс, звичайно, там, якщо ми візьмемо там світ, який дуже великий, да, і там порахуємо, що там, скажімо, є завдання спробувати забезпечувати присутність або моніторити активність там цільових там організацій, компаній, там інших хакерських груповань і так далі, і це треба робити в масштабах всього світу, ну то 10 тисяч – це може і не така велика кількість. Наприклад, в Китаї була оціночна у них на середину 10-х років приблизна чисельність там врахувалася десь близько 100 чи навіть більше 100 тисяч людей, які займаються цими питаннями. Тобто, коли Німеччина оголосила про створення кібервійськ, вони також, здається, оголосили, що чисельність буде десь там біля 12-14 тисяч людей. Ось, тому що, знову ж таки, це не всі люди йдуть і там ламають там мережі. Наприклад, ми ж знаємо, поки що той же Китай, да, він там дуже сильно сконцентрований, вони не хочуть якраз там робити галас, там створювати багато цього, знаєш, так як Росія постійно хотіла себе продемонструвати, що вони такі непереможні, да, і що вони такі потужні в кібері. А Китай навпаки, в них основна їхні кібероперації, вони в основному спрямовані на шпіонаж, на промисловий шпіонаж насамперед, навіть не на шпіонаж там військовий чи політичний, а на промисловий. Це там намагання постійно тримати руку на пульсі, дізнаватися і фактично красти інтелектуальну власність, розробки різноманітні. Зараз поговоримо власне про, як би це сказати, почерк різних кібервійськ, якщо так можна сказати, різних країн, але в мене питання, чи ці хакерські угрупування, про які ти говориш, також конкретно російські військовослужбовці, які працюють в цій сфері, чи
Ми можемо говорити, що ці хакерські угрупування, які використовуються на користь Росії, чи можемо говорити про те, що це є тільки російські хакерські угрупування, чи Росія використовує також якби іноземні хакерські угрупування? І що є винагородою, якщо це були іноземні, окрім, скажімо, не знаю, сфер впливу або прямої якоїсь грошової винагороди з Російської Федерації? Ну, дивись, тут побудовано там. Я думаю, що те, що ті їхні групи, які вони там повністю контролюють, і так далі. Ну я б дуже здивувався, що там є там, щоб там були якісь іноземці, у них своїх там вистачає людей. Але це не означає, що вони не можуть використовувати напрацювання, так би мовити, да? Або здобутки різних хакерських груп з будь-якої, або індивідуальних навіть людей. Тому що дивись, як це відбувається там, наприклад, в кримінальному, ну, коли атаки здійснюються, от є там якась там група хакерів, там будь-яка, або велика, там, або там мережа, там, ну, неважливо, да? Там, це не настільки важливо. Ну, наприклад, вони там намагаються там, і у них там є спеціалізація, да? Вони, наприклад, просто, вони працюють по виявленню вразливостей заради того, щоб проникнути в мережу якусь, ну, наприклад, банку, чи якоїсь корпорації, чи якоїсь там лікарні, чи державної установи. Ось вони це проникнення здійснили. В них немає адженди, в них немає мети, що з цим робити. Ну, розумієш, да? Вони просто це можуть просто виставити на продаж. Ось і все. І далі просто ці credentials, які тобі дозволяють проникнути, там, увійти, або ці бекдори встановлені і так далі, вони просто виставляють на продаж. І наприклад, там в тих же угрупованнях або в спецслужбах там російських, він там, вони бачать, вони це ж все моніториться, да, там для цього ж ці люди також потрібні, тому що вони мають сидіти в різних цих групах, вони мають спілкуватися, вони мають постійно там генерувати якісь там процеси, вони мають десь долучитися, можуть, щоб стати своїм в цих різних там групах, потрібно туди теж зробити свій внесок, там, вони кажуть, о, у мене є там ось така, такі там доступ, а в тебе є такі, ну, розумієш, да, і таким чином людина створює там, або це людина, або це аватар людини, створюють свій певний, скажімо, присутність, да, там, і свій імідж, як людина, з якою можна мати справу, там, і так далі. Да. І все. І тому, скажімо, використовувати, ну, там, купувати навіть на ось такому чорному ринку в Даркнеті, або credentials можуть продаватися, там, персональні дані, там, зливи, ну, це все те, що ми там чуємо навіть в медіа. Тут треба також важливо, я думаю, що це треба було сказати на початку, але зараз ще не пізно, я гадаю, що коли ми говоримо там кібератака, ну, фахівці все це добре знають, але для загальної аудиторії, можливо, не всі знають. От коли в медіа з'являється там інформація, що от відбулася така-та атака. Так от вона відбулася не в цей день, коли повідомляється, що ось атака. Або навіть заголовок дуже часто може бути таким, що там є там така-та атака, або там відбувається атака. Так от це не атака відбувається, це відбувається кульмінація атаки. Коли щось про атаку потрапляє в медіа, це, як правило, ось ця кульмінація, те, що ми говоримо з цих фаз, якщо в тебе є там підготовка, спочатку там розвідка, потім підготовка. Що я маю в увазі? Розвідка – це, наприклад, в тебе є якась там цільова організація, яку треба атакувати. Для того, щоб в неї проникнути, спочатку треба зрозуміти, ну, які в неї можуть бути вразливі місця, підготуватися, подивитися там. Ну, і це робиться ось цими так званими методами осінту, да, там, або іншими методами, ну, то методами пошуку або розвідки з відкритих джерел. Да. Після цього, як вони там вже бачать, що окей, там є певна інформація, або навіть вони просканували там мережі, подивилися і виявили якісь там вразливості, або в них є певний інсайдер, вони знайшли можливість там підкупити якогось інсайдера всередині організації. І в них, вони розуміють, що в них є там
вже якийсь там невеличкий доступ. Після цього треба потрібно розробляти інструменти для того, щоб вже здійснити безпосередньо проникнення. Коли проникнення відбулося, ну, в багатьох же організаціях, особливо якщо це великі організації, в них є певні там системи захисту. Тому якщо проникнення відбулося, а це проникнення не одразу означає, що ти кудись проник так, що ти одразу можеш запустити якусь атаку, яка буде ну, серйозною, деструктивною, там зробить велику шкоду, або там дасть можливість там ексфільтрувати якісь там дані і так далі. Тому оця фаза там розвідки, потім підготовки, потім проникнення, потім внутрішньої розвідки, потім фаза розширення привілеїв всередині, потім фаза, як ми її називаємо, фаза мімікрії, коли треба поводитися тихо всередині, і коли ці зловмисники, вони ну, фактично намагаються всередині мережі діяти таким же чином, як і діють звичайні легітимні адміністратори мереж, для того, щоб нічим себе там не скомпрометувати, і щоб їх швидко не виявили, не викинули звідти. І тільки після того, як вони вже доходять до... Потім після того, як, наприклад, вже вони дійшли, наприклад, до рівня, наприклад, вже мають доступ до не знаю, там, якщо комусь щось скаже, там, до контролеру домена, ну, коротше, контролюють вже інфраструктуру, вони, наприклад, вже знаходяться в місці, де вони можуть зробити все, що завгодно, там, витерти дані, там, знищити системи, ну, але все одно вони цього не будуть це одразу робити, вони ще почнуть спочатку ховати певні, як ми їх називаємо, там, sleeper agents, тобто, ну, прихованих агентів або бекдорів, там, ну, вони просто різного типу бувають, для того, щоб, якщо коли вони почнуть потім здійснювати оцю кульмінаційну фазу, якою може бути або руйнування інфраструктури, або там знищення даних, або навпаки, їх там до знищення даних вони ж будуть намагатися спочатку найбільш цінні забрати, витягнути і так далі. І от і оцей проміжок між проникненням, я навіть не кажу проміжок до проникнення, скільки може тривати, а між проникненням і до кульмінації, він по ось таких серйозних цілеспрямованих атаках зазвичай триває від там 6 до 9 місяців. Тобто це досить серйозна тривала робота і іноді з залученням і використанням досить вузьких фахівців. Да? Наприклад, хтось там кудись отримав доступ, бачить, що там просканували вже всередині мережу, бачить, що там використовується певний програмний продукт. Да? Треба фахівця з цього програмного продукту або треба зробити паузу, шукати вразливості в цьому програмному продукті, потім знаходити ці вразливості, потім писати конкретний вже експлойт під цей конкретний програмний продукт, потім його якимось чином туди доставляти, для цього потрібно залишати доступ. Ну, тобто це досить складні, час може бути операції, де можуть бути задіяні, а вже фінальна кульмінація фази, да, кульмінація може бути здійснена там, умовно там, натисканням на одну, ну, я умовно кажу, да, тобто кульмінаційна річ може бути здійснена там з лептопа, з Балі, там, ти десь відпочиваєш, там, і просто під'єднуєшся через інтернет і запускаєш там вже процес. Але щоб дійти до кульмінації, це, ну, така тривала може бути історія. Ось, тому це дуже важливо, ну, це надзвичайно важливо розуміти, тому що це означає, що у захисту також є шанс за ці 6 там, місяців, чи більше, чи іноді трохи менше, все ж таки віднайти цих зловмисників і не дати можливість здійснити заплановані дії. Це виглядає насправді як така невелика, може й велика воєнна кампанія. Так. Питання в мене. З відкритих джерел. Що ти міг би сказати? Отже, ми зараз постійно обговорюємо в Україні, це є якби ключове питання в світових медіях, допомога Україні з зброєю. Якщо ми говоримо про кібероперації, так, і кібервійни, чи маєш ти якісь дані з відкритих джерел? По-перше, чи має бути це для здійснення таких кібероперацій, чи повинна використовуватися якась спеціальна техніка? Чи, можливо, технології, чи якесь спеціальне програмне забезпечення? І чи ти знаєш, чи будуть подібні речі надаватися, чи надаються Україні в межах союзницької, так,
військової допомоги або ж навіть в межах лендлізу? Ну, дивись, по-перше, Україна останні роки після Революції Гідності, особливо починаючи, коли почалися ці потужні, тому що ми проговорили про НАТО-5, але ми, наприклад, не торкнулися дуже важливих там кібератак проти енергетичної інфраструктури, які відбувалися там в 15-му, в 16-му, в 17-му роках, особливо в 15-му, в 16-му році, вони теж стали дуже-дуже знаковими для світу, тому що це вперше в світі відбулися атаки, які призвели до кінетичного ефекту, ну, тобто вимкнення світла, які повністю здійснювалися виключно кіберзасобами. Тому що раніше до цього були атаки, ну, досить відомі, можете там потім почитати, подивитися там в інтернеті, та ж атака там Stuxnet, яка була здійснена проти іранської там ядерної програми, коли вивели з ладу центрифуги для збагачення урану на Бушерській атомній станції в Ірані. Але та атака, вона все ж таки мала, ну, скажімо, таку традиційну складову. Да? Тобто сам цей malware, да? Тобто програмне забезпечення шкідник, да? Програма шкідник, як, за рахунок якої вдалося зробити цю операцію, вона була внесена там фізично, да? Всередину. Там. Але атаки, які відбулися в Україні, проти критичної інфраструктури тоді, які призвели до вимкнення світла спочатку там на заході України, там, коли атакували Прикарпаття обленерго, а потім, коли це відбулося в Києві, коли атакували київські підстанції, вони здійснювалися виключно кіберметодами. І тому тоді вже у нас була, ну, досить тісна, да, там, і гарні стосунки з США. І, Це здається, 15-й рік. 15, потім 16, да. І ці атаки дуже серйозно вивчались, приїжджали фахівці і давалися там поради, але ми, ну, їх вивчали не менше, і наші фахівці також мали можливість там дати певні там поради і американцям в тому числі. Тобто це такий two-way road, це одна сфера, де все ж таки Україна може, ну, як зараз і сфера військова, да, де Україна сьогодні стає країною, яка може, ну, бути фактично таким, да, не просто там отримувати, а надавати поради, як вести бойові дії, наприклад, да, так і тут. У нас, в принципі, наші можливості українські і розслідування, які проводилися українськими фахівцями, вони в деяких моментах були набагато більш там змістовними і вчасними, скажімо так. Ось, тому, але з точки зору, звичайно, технологічної оснащеності, ну, були величезні проблеми, особливо там в ті роки. І, до речі, те, що сьогодні Україна, як багато хто очікував, там всі про це говорили, що зараз, коли почнеться війна повномасштабна, то вона буде супроводжуватися кібероперацією, все там ляже, все виведуть з ладу і так далі, так воно б так і відбулося. Насправді. І воно не відбулося тільки тому, що Україна все ж таки займалася, ну, скажімо так, не Україна як країна, а окремі організації, окремі, скажімо, найбільш там важливі об'єкти, вони все ж таки зробили серйозний крок вперед між 15-м там, і 20-м роком. Ну, і далі також продовжували нарощувати свої спроможності в плані там захисту і можливості виявлення атак на ранній стадії, там запобігання і так далі. Але все одно, ну, ще дуже-дуже багато чого треба робити, і сьогодні атаки ті, що відбуваються, звичайно, не всі, як і тоді не всі атаки доходили до медіа, так і сьогодні далеко не всі атаки, які відбуваються, вони доходять до медіа. І це, ну, теж має певний сенс, в цьому є. Ось, тому сьогодні багато, дивись, дуже часто ми говоримо, коли ми говоримо про кібер, треба теж розуміти, що дуже часто основною причиною успішності кібератаки є не те, що там нема кіберзахисту, і це є не недопрацювання, скажімо, фахівців з кібербезпеки, а це є помилки фахівців з IT-інфраструктури. Неправильні конфігурації, не своєчасно зроблені там патчі,
неправильно побудовані процеси, порушення політики знаменитих там поведінкових там і так далі. Це призводить до виникнення слабких місць, і які потім використовуються зловмисниками. Тому сьогодні, так, я знаю, от буквально, ну так, сьогодні можна очікувати, що буде, і вона, мені здається, там іде певна там допомога. Є там програми, які тут в рамках там USAID, які спрямовані на підвищення кібербезпеки критичної інфраструктури, і вона почалася теж 2 роки тому вже, а до цього вона 2 роки ще розроблялася. Тобто це, ну, така системна робота, це не може бути так overnight. От ти сьогодні небезпечний, кібернебезпечний, а завтра ти раз і кібербезпечний, нема ніякого magic pill. Да, то теж фахівці все це також добре знають, що кібербезпека – це так само, як і звичайна безпека, це завжди процес. Ти не можеш сказати, що в тебе ось все, тепер у нас безпека на вулиці. Ну, вона безпека до того, поки працюють камери, їздять патруль, освітлюються вулиці, громадяни також дивляться і повідомляють, якщо що. От тоді безпека. Якщо це все прибрати, ну так одразу буде небезпека. І тому оця тріада відома, люди, технології, процеси, вона тут дуже-дуже важлива. Тобто немає ніякої там просто технології, яка просто може прийти і вирішити всі, встановити якісь там антивіруси, все в тебе стало там добре, або там фаєрвол. Ні, такого не буває. Сьогодні дуже, особливо в складних інфраструктурах, набагато більше залежить від правильно побудованих процесів моніторингу, виявлення загроз і реагування на загрози, ніж від безпосередньо там, що використовується. Звичайно, якщо ти там використовуєш якийсь там дірявий, там древній там Windows XP, і ти ніяк це не захищуєш і не моніториш, то ну, в тебе шансів мало там хоч якось убезпечитись. Але навіть попри те, що ти встановиш все, в тебе буде супер, там новітні технології скрізь будуть стояти, якщо в тебе не побудований процес і немає людей, фахівців, які його постійно підтримують і правильно здійснюють, то ніякої кібербезпеки не буде. І тут є ще одна дуже важлива річ. До речі, деякі західні експерти теж про це говорять, і дуже важливо, що вони про це говорять, що будь-яка допомога, от уяви собі, щоб нам зараз надавали зброю, а разом зі зброєю давали би солдатів і офіцерів, і вони б йшли там воювали, а потім ці солдати-офіцери поїхали, а на нас знову напали. От, на жаль, до певного часу мені відбувалося так, що там якусь допомогу, яку хотіли здійснювати партнери, вони, ну, тобто, тут важливо не потрапити в пастку, тому що це зброя, і зброя якраз, нам якраз дають на умовах того, що ми самі воюємо, і ми розбудовуємо свої спроможності захищатися, там, де потрібно нападати і так далі. От в Кімері потрібно так само, да? Тобто не треба, тому що дуже, коли в Україні почалаються кібератаки, ми розуміємо, що також, ну, скажімо, наші партнери, країни, вони ж теж піклуються в тому числі про розвиток своєї кіберіндустрії, просування своїх технологій, просування компаній, які своїми технологіями займаються. Ну, я сказав приклад, там, Ізраїль, який мав в минулому році 6 мільярдів експорту продуктів і послуг кібербезпеки, тільки в кібербезпеці. У нас це взагалі весь ринок IT, який експортував. Ось. І тому, ну, країни займаються, в тому числі, просуванням своїх технологій, свого бізнесу і так далі. Їм цікаво надати допомогу шляхом надання технології, а з технологією ще й надати якийсь там сервіс і так далі. Або прийти, наприклад, якась атака відбулася, направити якусь команду реагування, ця команда реагування приїде, швидко розбереться, цю атаку ліквідує і поїде. А питання, які тоді спроможності залишаються на місці? Тому, от, наприклад, проєкт USAID, про який говорю, він дуже правильний, тому що він якраз спрямований на те, щоб допомагати Україні розбудовувати власні спроможності в галузі кібербезпеки. Так, воно може передбачати певне постачання там на великої кількості технологій, але все ж таки основний акцент має бути на тому, щоб розбудовувати спроможності насамперед технічні і людські. Тому що, ну, тому що розумієш, що в світі зараз там приблизно оцінюється нестача фахівців з кібербезпеки десь більше 3 мільйонів людей. 3,5, хтось говорить, хтось там. Тобто це величезний геп. Саша, є недостача, правильно я розумію? Недостача. Зрозуміло.
В Україні також недостача, але між, розумієш, між недостачею кількості фахівців і ринком на цих фахівців теж є проміжок часу. Тому що, якби я зараз сказав, що так, в Україні потрібен там, щоб було в кожній компанії вище середнього, має бути принаймні один там фахівець там гарної рівня з кібербезпеки, так порахуй кількість компаній. А якщо говорити, що кожен там, хто адмініструє мережу, також має певну, ну, мати набагато вищий рівень, ніж я зараз, розуміння кіберризиків, кіберзагроз, як на них реагувати, то це ми вийдемо, що і Україні потрібні там десятки тисяч таких фахівців. Але якщо ти зараз кажеш, а чи є у нас десяток тисяч вакансій? Ні, нема. Тому що спочатку має бути усвідомлення на рівні, це вже управлінська проблема починається, да? Це має бути усвідомлення на рівні там ради директорів, там керівництва компанії, що да, що треба створювати ці, що треба мати, якщо не свій департамент, то тоді треба мати постачальника цих послуг, що IT і кібербезпека мають бути розділеними. Ну, коротше, це окремо на кілька годин розмова, чому досі. І це ми ще не торкалися, Юрко, питань того, що є. Розуміло, всі ці атаки, найбільші, більшість атаків відбувалися в Україні, вони відбувалися, да і в світі також, вони відбувалися, відбуваються по відомим вразливостям. А є таке ще в кібербезпеці поняття, яке теж фахівці дуже добре знають, яке називається атаки нульового дня, бо він називається Zero Day атака. А Zero Day – це атака, яка відбувається по вразливості, яка до цього не була відома. Тобто, ну, хтось виявив вразливість, він знає про неї, він написав, який... Ну, до речі, це іноді дуже складне завдання може бути, мати, розуміти, що десь якась вразливість, і потім... Ну, скажімо так, розробити, як їх експлуатувати, іноді може бути дуже-дуже складно. Ось. Але і над цим якраз от працюють в тому числі оці кібервійська країн, там різні там приватні також структури, які там цим займаються. Так от, щоб ти розумів, коли проаналізували в Штатах, є така Rand Corporation відома, от коли вони кілька років тому проаналізували 200 чи 300 оцих Zero Day вразливостей, вони прийшли до висновку, що середній проміжок тривалість життя оцього Zero Day, ну, тобто від моменту, коли виявлена така вразливість нового дня, до моменту, коли її вже використали і вона стала відома всім, так от середня тривалість, знаєш, яка? Так. Я не буду тебе казати, вгадай, тому що 6,9 років, майже 7 років. Років. І це, що 25% там вони навіть більше 9 років, і 25% там до 2 років. Тому що, чому так відбувається? Тому що вірогідність, що одна та сама вразливість буде винайдена в двома різними незалежними один від одного дослідниками в різних кінцях там світу чи в різних країнах, вона досить низька. І тому, коли вразливість така знаходиться, ну, не поспішає дуже часто, ну, нею ділитися, особливо, якщо таку вразливість знаходять спецслужби різних країн. Вони намагаються це використати в своїх інтересах. І вони не поспішають повідомляти компанію, о, бачите, у вас там така вразливість. Ось. Тому, ну, тобто це така окрема велика тема. Зараз ще одна додаткова, ну, це вже про майбутнє, це питання, як буде все це відбуватися в епоху квантових комп'ютерів, але це вже нам би розібратися зараз з звичайними, поки що це теж... Олеже, в мене останнє питання, бо наша розмова наближається до кінця, в мене останнє питання, насправді. Як би ти оцінив нашу спроможність до кіберзахисту в умовах цієї нової, нового типу, трохи нового типу війни, який в нас є зараз? Ну, дивись, це завжди питання... Ну, дуже в нього конкретний є організаційний вимір. Тобто, тут не може бути середньої температури по лікарні. На жаль. Да? Тобто, умовно кажучи, у нас є організації, структури, особливо в критичній інфраструктурі, які досить непогані мають вже спроможності, а є такі, в яких ще взагалі там, ну, початкова стадія. Ось, і вони, ну, набагато менш, ну, набагато більш вразливі. І тому це дуже, ну, це дуже такий, ну, це дуже такий от вимір, не можна сказати, що у нас там вся країна, ну, так само, мабуть, як і в звичайному, да, у нас, напевно, там якісь підрозділи.
якісь підрозділи, мабуть, не так, як інші. Да? Тобто, ну, так само і тут. Да? Хтось там вправніший використання технологій, десь класні процеси, класні командири, да? А десь, можливо, ну, трохи просідають в якомусь компоненті. Тобто, оці моменти, вони, ну, тут так само працюють. Тут дуже аналогія ця доречна. Да? Тому те, що ми бачимо, ну, але принаймні те, що ми бачимо з фактажу, знову таки, розумієш, коли ти можеш, ну, сьогодні, коли ворог може просто знищувати критичну інфраструктуру шляхом ракетного обстрілу, і він розуміє, що він, якщо пустить ракету, воно знищить там певний об'єкт інфраструктури, ну, кібер відходить на другий план. Да? Він, тому що це ракета набагато більш гарантований результат дає, якщо її не збили, звичайно. Да? Ну, тому і ми це бачимо, скільки вже інфраструктури знищено і скільки продовжують знищувати і так далі. Тому, звичайно, але атак, ну, десь були цифри публічні, що за перші 2 місяці, ну, я думаю, що там це також, це питання, як рахувати, звичайно, але в цілому, ну, я думаю, що можна відштовхуватися від цієї цифри, що було там здійснено, ну, більше 400 досить серйозних там атак. Ну, і те, що ми не бачили, що у нас, да, були моменти, якщо ти пам'ятаєш, десь не працювали там певні сервіси певних структур, ну, не треба зараз, я думаю, це казати, але в цілому якогось такого масштабного збою, коли б там, не знаю, кілька днів не працював якийсь там сервіс якогось банку, чи так десь системно вимикалося світло не через там обстріл, а через саме кібератаку, або десь пропадав там зв'язок і не було там доступу до зв'язку. Ну, до речі, по зв'язку був один момент, це атака на Viasat, яка відбулася в перші там дні. Кульмінація, яка відбулася в перші дні війни, і вона призвела якраз до того, що дуже-дуже велика кількість користувачів саме цієї компанії, їхнього зв'язку, просто були відрізані від зв'язку. Ну, і це харківська компанія, як відомо, там, вона там дуже-дуже сильно, ну, тобто тут, тобто були певні в цьому, в цій сфері також потужні удари, які призводили до, ну, наслідків. Ми не знаємо, що в той момент, там, наприклад, відсутність зв'язку в якийсь момент, там, протягом якогось періоду, когось, до чого воно, можливо, воно призвело до того, що хтось не встиг вчасно зорієнтуватися, евакуюватися, хтось там не зміг до когось дозвонитися, щось довести. Ну, тобто, це просто зараз дуже складно було, знаєш, все це, ну, документувати і порахувати, які врешті наслідки це дало. Тому, але якщо брати в цілому, то все ж таки, ну, на сьогоднішній день можна констатувати, що в кіберсфері, ну, Україна, ну, точно не гірше себе проявила, ніж звичайні військові. І точно, мабуть, була не гірше підготовлена, можливо, навіть деяких, ну, в багатьох аспектах, можливо, і краще, ніж у звичайні. Олег, дякую тобі дуже за розмову. Це було не найпростіше, але надзвичайно цікаво. Ну, дякую. Дякую тобі, дякую за запрошення. Я радий, що ти відновлюєш цей формат. І я сподіваюся, що було всім, хто слухав нас, цікаво, або хто потім буде слухати. Дякую за всім за увагу. Так. І хай Господь береже вашу батьківщину. До перемоги. Дякую, перемога. Слава Україні!